Школа у маленькому селі Угля на Тячівщині невелика. Є два корпуси для молодшої ланки та старших учнів. Школярів у закладі більше 300. Педагоги переконані, щоб добре вчитися, дітям потрібні хороші умови. А під керівництвом директора, яка була очільником протягом 8 років, заклад тільки занепадав. За те, що вона людина відповідає займаній посаді. Вона попрацювала так 8 років. За цей період у нас ніякого прогресу в школі не відчувалося. Все, навпаки, йшло в занепад. Вчителі переконують, через бездіяльність директора виникали проблеми в організації навчально-виховного процесу. Розподіл годин між педагогами був непрозорий. Матеріально-технічне забезпечення не реалізовувалося. Школярі харчувалися неповноцінно. Зараз, знаєте, в нас харчування вже платне стало, на той час було безплатне. І при тому всьому діти їли одну манку. Приходить додому і каже: кажу, Ваня, ти що сьогодні? Манку, манку. А я ж живу ще біля школи. І такий нюанс, як вечором я можу сказати, не раз я бачила, коли машина розгружала продукти, і сири, і масла, і ковбаси. Але діти їли одну манку. Підвіз. Автобус стояв, ніхто його не хотів ремонтувати. Говорила, що немає бензину, солярки. А десь говорили люди, що вона продавала дальнобойщикам солярку. Цю на 1 гривень чи 50 копійок дешевше. А діти ходили пішком. Незадоволені роботою колишньої директорки і батьки школярів. Школу запустила до предела. Я колхозний сарай школа мала. Нічого не робила до школи. Далі виділили у Тячеві. Скільки? 100 тисяч. Отут, на туалет. 100 тисяч зникли, туалета немає. Багато, наприклад, у початковій школі стосувалося безпеки дітей. Старі туалети, зіпсовані підлоги, на подвір'ї каміння. 2 роки тому вчителі школи вирішили, треба ставити крапку у такій бездіяльності директора. Вони зібрали конференцію за присутності педагогів та батьківського комітету і зобов'язали керівника школи відзвітуватися. Відтак усі визнали її роботу незадовільною. На основі цього, очевидно, і дали наказ на її звільнення. Районна державна адміністрація. Відтоді й почалися судові тяганини. Уже екс-директор вирішила оскаржити таке рішення про її звільнення і знову повернутися у колишньому статусі. Розгляд справи триває близько 2 років. Тим часом посаду очільника школи займає інший педагог. І робота цього керівника задовольняє усіх. Я працюю 38 вересень, почала працювати в школі. Такого ремонту, як зроблено в цьому році, найпідтверджують мої колеги, в школі не було. Не було. Тих робок не було в наспеку, бо ми все поробили. До 1 вересня чистенько, акуратно, прибрано, тут підлога не було, там шкафа не було, там парт не було. То ще якось дякуючи Марії Іванівні. Прийняти той період і зараз дуже відрізняється, дуже сильно. І колектив школи, і батьківський комітет не встигли встигнути до прийомів роботи нового виконувача обов'язків директора, як після 2 років судових тяганин Ольгу Немеш Тячівський суд поновлює на посаді. Пройшло 22 засідання. І тепер їх оголовляють на роботу. Проти екс-директорки стала вся школа і навіть батьківський колектив. Аби з'ясувати, чи взагалі розуміє вона причину такого ставлення, вирішили поспілкуватися особисто з нею. Однак на робочому місці Ольгу Немеш ми не застали, відповідної розмова не склалася. Добрий день. Скажіть, а от Ганя буде? А взагалі в школі? Була. Була сьогодні. Вже нема. Очевидно, уже невдовзі не схвалена колективом директорка таки займе відсуджену посаду. Цього і педагоги, і батьки бояться найбільше. Якщо повертаємося до неї, це означає 10 кроків назад, а нам треба тільки вперед. Ми звертаємося від усього колективу, ми не зупинимося на цьому. Тож вчителі переконують, якщо їх не почують, влаштують бойкот. А наш телеканал тим часом стежитиме за розвитком подій та висвітлюватиме інформацію у випусках новин.